Вітаємо усіх наших шановних глядачів. Ви на каналі «Фабрика передбачень». І сьогодні на наш ефір завітала Ірина Клевер, тарологиня. Пані Ірино, ми дуже раді вашому поверненню на наш канал. І я дуже рада, Катюша. Вітаю. Вітаю. Давайте одразу почнемо з цікавих тем. Ну, у нас зазвичай всі цікаві, з актуальних. Наближається кінець року. Хочу з вами поговорити про прогноз для України на наступний рік. Але знаєте, пані Ірино, хочу зробити його дещо цікавим. І давайте ми розберемо 24-й рік по сезонам. Тобто весна, літо, осінь та зима. От що нас чекає, знаєте, щоб не кожен місяць, щоб не займати такого. Давайте, да, давайте. І глядати там буде. Рік, да. Зараз подивлюся. Так, і тобто я зроблю на рік. І ми потім будемо по сезону, і ми, якщо що, ми доповнювати будемо питання. Звісно, ви будете питати, я буду. Добре. Так, будь ласка, підкажіть нам прогноз для України на весь 2024 рік, тобто на 12 місяців 2024 року. Подивимось. Так. Дивіться, спочатку кажу, як по картам, відлига, оце відлига, тобто відлига від того, що є, від чого є, від певної гострої ситуації. Зараз у нас гостра ситуація – це війна. Тобто відлига від війни – це перші 4 місяці. Далі приймання законів, слідуючі 4 місяці – це приймання законів, які будуть на благо України. Це такий от потужний буде, ну, це що у нас, це у нас виходить весна, да? Ну, якщо так грубо кажучи, весна, бо там ще на літо ми забігаємо, да? То це буде приймання потужних нових законів для України, і що саме цікаво, що це ті, які потрібні. Не ті, які не потрібні, да? Їх приймають, а ті, які потрібні. Далі, слідуючі 4 місяці, а ви можете, Катюша, там поділити по місяцям, да? Бо я дивлюся, як воно по розкладу йде. Mm-hmm. Так, слідуючі 4 місяці, башня перевернута. О, тут мені не подобається. Зараз ми з вами розберемо, що тут таке. Зараз це ще розберемо. Так. Початок осені. Угу. Так. Зараз. Дивіться, це якісь дії, якісь по фортуні, фортуна перевернута. Це значить, що я питаю далі, управління в Україні може змінитися управлінчий апарат, не влада вища, а влада, яка майже під верхом. Зараз, це влада на місцях? Це влада на місцях. Так, це влада на місцях. Це буде якась подія, яка змусить змінювати владу або на місцях, або трошечки вище. Ну, в нас же ж влада як складається? З президента, потім в нас йде парламент, да? А на місцях це нижній шар. Ну, да. Я би сказала, вона на місцях, ну не на місцях міст, а парламент. Бо це середній шар, це там щось буде. І там щось буде, чого мені не сподобалось, бо башня перевернута, це коли то, що було, немає. Але знов-таки, може нам його і не треба. Тоді башня перевернута буде в плюс програватися. Да? І тому я так подивилася, мені це ну, не сподобалось, бо вона перевернута, і я далі почала розбирати, а що ж таке. А це значить, це для нас непогано. Це для нас навпаки добре. Чого добре? Бо буде зміна парламентарів. І на їх місцях, до яких вони вже прилипли, не знаю, чи там гвоздями прибиті, чи що вони там прибиті. Так. Знаєте, приклей, мед, гвозді, і ти депутати прям прибиті. Да. Їх же ж оттуда ніякимись там тими ліщатами не витягнеш. Так що от там воно буде. А що за подія? А, до речі, а у нас ж перед цим закони, які для людей. Да? Боже, закони невже для людей. Сподобався? І депутати тікають, як криси з корабля, бо треба ж працювати на людей.
на що вони там працюють. Он воно що буде. Ага, ну тут, бачите, це приклад, коли башня перевернута, проігрується як? Добре. Тобто нема автору поганих карт і нема гарних карт. Є карти, вони всі однакові. Просто одна несе позитивний контекст, інша несе негативний контекст. Але все з якого боку подивитися? О, що ми з вами винайшли? Да, Боже, я просто в такому шоці, бо я просто думаю, да, я якраз ви взяли цю карту з цим законом, і я думаю, Боже, може, цей президент підпише нарешті, заміну цієї Верховної Ради? Бо ти це воно, це виходить десь вересень місяць, правильно? У нашому часі. Ну, так, якщо спочатку 9-го місяця, 9-й, 10-й. Ні, що я кажу, 4-4. Подождіть, ми на рік дивилися. Це значить, у нас по 3 місяці. А по 3 місяці, це значить, ось це у нас січень, лютий, березень. Ну, я перші показую, да? Січень, лютий, березень. Так. Другий в нас получається так, травень, Ні, якщо я правильно квітень. кажу, квітень, травень, Червень. Червень. липень, червень. Далі в нас липень, Серпень. оце башня, липень, серпень, жовтень, так Вересень. виходить, вересень. І оце в нас 3 місяці завершуючи, ми про них ще не сказали. Зараз я подивлюся. Тут дії швидкі, рухливі, тобто впродовж оцього, що буде, вони будуть тікати, як криси з корабля, отут буде якісь події, які за цим ідуть як паровозику. Тобто вони будуть як цепна реакція. Зараз подивлюся, про що це мова. Так, про що це мова? А оце вже знімання на містах отих, хто підкерований оцим, які прибиті цими цвяхами до свого крісла. О, тобто це піде цепна реакція. Тобто спочатку депутати, а потім ті, які їх піддержують на місцях. Вони як цепна реакція піде. О, що ми винайшли з вами. Це Ось. просто, знаєте, це, напевно, найкраща новина. У нас вчора ваша колега давала прогнози, там були теж дуже гарні новини. І я так тішилася. А сьогодні ваші ще краще, я просто не можу стримати. Ну, Я от, бачите, як гарно. чекаю. Пані Ірино, з поверненням вас на фабрику передбачень. Бачите, це було просто грандіозно. Дякую. Що бачу, що бачите, кажу. Як я завжди кажу, що бачу, побачила б щось інше, сказала б що інше. Ну, тут немає іншого. Що було, то й показала. А давайте подивимося тоді питання зрадників України, які сидять у Верховній Раді. Ми знаємо, ми не знаємо, можливо, скажімо так, людей там пофамільно, всіх там, хто сидить, але ми дійсно, що там є зрадники. Давайте подивимося, виходить, от наступна осінь 24-го року, коли стануться ці події, коли наш президент видасть цей указ чи закон, чи візьметься за них СБУ, чи не вдасться їм відкупитися? Може, нарешті корупція, знаєте, буде дійсно, за ґратами? СБУ за них візьметься, це правда. Так, щоб відкупитися, вони не будуть відкупатися, вони просто будуть тікати. Тікати хто куди? Тобто, щоб упередити, ну, щоб упередити, як зараз, лист підозри, щоб упередити лист підозри, вони просто будуть тікати. Тобто, от як ми побачимо, що всі тікають, чогось тікають, неважливо куди, з міста, або з області, або там зі своєї посади, або там за кордон. От як почнуть тікати, все, там проїсходить чистка, і там їх шерстять. Вони не будуть досиджуватися до відкупу. Чого? Бо це буде, якщо дають підозру, то це все. Неможливо відкупитись. Там якось вони будуть настільки по, ну,
по пальцях перелічені, що там неможливо буде втікти. Тобто у них буде єдиний вихід або підписувати цю підозру, або, ну, на жаль, тікати, бо, ну, кум, сват, брат ще ніхто не відміняв. І оці дзвонки, що ти там то, ти там сьо, це теж ніхто не відміняв. Отак. Пані Ірино, тоді наступне питання. Давайте пов'яжемо так само його з Верховною Радою, раз у нас така пішла тема, бачите, ми навіть самі не очікували. Але ці новини не можуть бути стороною. Наступне скликання майбутніх народних депутатів. Давайте поглянемо, хто це буде. Це прийдуть дійсно світлі, розумні люди, які налаштовані врятувати країну. Тобто, можливо, це будуть якісь там військові з передових. Не знаю, якісь грамотні, знаєте? Так, це будуть ті люди, які прийдуть рятувати країну. Це пентаклі, це люди з народу. Але з народу не так, що на дивані сидів, а потім ти депутат. А люди з народу – це ті, які робили щось, показали результати десь, ну там, на місцях, там, в своєму місті, в своєму селищі, там, десь, да, показали. А потім вони прийшли разом гуртуватися в таку купу, яка буде штовхати. І штовхати тут колесниця, тут дуже добре штовхати. Тут не так, як ото бурлаки на Волгі штовхають. Да? А тут штовхати, ну, колесниця – це коли поштовх дав, і воно на колесах само поїхало. Тобто треба задати правильний напрям, треба складову правильну, щоб, ну, щоб воно їхало, щоб оці всі деталі, щоб вони рухалися. І тоді буде так, тоді буде те, що має бути. Тоді буде правда, правда. Слова Шевченка в голову врізались: за нами правда, за нами воля. Тоді буде оця правда. Тобто треба людей з народу, але ті, які вже проявили себе. Не з дивану з народу, а з які проявили. А де проявили, я зараз я подивлюся. Давайте. Так. Так, багато ті, хто пройшов війну, оце вже коли мечі це пройдена війна, багато ті, хто пройшов війну, тобто з фронту буде багато людей, які вже, ну, пройшли. Які так. Вже збиті далі. Так, да, так. Да. Хто ще далі буде? Промислових людей дуже буде багато, ті, хто можуть промисловість піднімати. Ну, тобто на якомусь підприємстві дуже гарний або майстер, або начальник цеху, або, ну, може, звичайний робочий, але в нього руки золоті, він підніме, що хочеш, він з такого болтика зробить такий автомобіль там, чи що-то іще. Тобто в нього золота голова, золоті мізки. Отакі люди прийдуть. Тобто так, прийдуть, і не тільки, ну, я ланки назвала, але це деякі ланки. Так, з багатьох ланок прийдуть люди. І це, чи правильно я зрозуміла в розкладі, що виборів не буде, але просто буде якийсь закон, підписаний нашим президентом щодо реформ у Верховній Раді? Щас я питаю, вибори будуть? Ну, дивіться, поки хочуть зробити вибори, я поки ще не можу сказати, бо поки хочуть зробити вибори, але і упровадили план Б, якщо все ж таки не получиться їх зробити, то тоді буде заміна парламенту на нових людей. Поки що, чого я не можу поки що сказати, бо це ще вирішується, це жезли перевернуті, це сьогодні да, завтра ні, сьогодні да, завтра ні. Тобто йдуть одразу по двом напрямкам, ну, по плану А і по плану Б, а там вже далі до весни, там вже буде більш видніше, що його робити. Угу. Поки що є два напрямки. Ну, те, що буде зміна в парламенті, то це так, це вже видно. Це вже видно і очевидно. Да. І, ну, і тоді, напевно, прийде наш розквіт. Знаєте, мені здається, тоді Україна забуяє більше. Так. На чомусь мені така йде інформація. Угу. Пані Ірино, а от розглянули, да, виходить, всі місяці, чи була десь карта перемоги в одному із них?
в 24-му. Нам треба за перемогу окремо спитати, бо ми спитали за Україну, а це взагалі все, і економіка, і ну все, що хочете. Так, чи 24-го році, так, бо чи буде довгоочікувана перемога України, така, щоб чутно було, да? Така, щоб не фактично, а фактично, теоретично і через медіа було чутно. Щас. Так, зараз подивлюсь. Буде. Так, ділимо рік на три. Получається, у нас перші 4 місяці, а карта очевидності – це ангел трубіць. Буде, люди, буде, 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 буде. Так, це так, як ми хочемо. Це так, як ми хочемо. Дивіться, мені кажуть, що це так, як ми хочемо, але не зовсім так. Дивіться, перемога буде так, як ми хочемо, але тут п'ятірка мечів. Це значить, не зовсім ті пункти, які ми виставляємо і хочемо, щоб вони були, будуть. Вона то буде озвучена, ось о карта мага, але ж маг – це ще маніпуляція. Тобто, чи буде озвучена? Так. Чи будуть ці моменти, що ми хочемо? Ні. Чого? Бо є моменти маніпуляції, через які, не через які, а завдяки яким на нас тиснуть, щоб ми на щось погодились, на якісь ми умови, щоб ми погодились. І тому, чи буде воно так, щоб всі про це казали? Буде. Але чи буде це так змістовно, як ми хочемо? Ні. Там буде щось, ну... щось поділено, ну хай не навпіл, ну щось, якісь пункти, вони будуть недолучені. А витягніть, будь ласка, карту так чи ні, давайте запитаю запитання. Давайте. Ці пункти, це стосується щодо повернення кордонів наших 91-го року? Так, от якраз про це і мова. Бо оце карта очевидності, це карта ітогового закону, а оце карта, що поки що ті кордони залиште на потім. Тобто кажуть про те, що перемога буде. Це не означає, що ви їх не отримуєте, отих кордонів 91-го року, але це означає, що наразі їх відставте на деякий час, щоб була у вас та перемога, про яку ви мрієте. Тобто перемога буде, але оці кордони залиште до розгляду на деякий час. І тому нам це буде неприємно дуже, бо хлопці борються не за щось трошечки, да. Да, а за великий шмат, якщо ми маємо на увазі в світі землі нашої України, і вони за це кладуть життя, а не за те, що нам пропонують ті, які не те, що життя, нічого не кладуть на перемогу. Україна цілком подільна і має бути повернуті кордони 91-го року. Так. І, пані Ірино, оцей янгол на трубі, що ви сказали, що це як очікування, чи як правильно? Ні, це не очікування, це очевидність. Це очевидно, видний факт, який буде видно всім в світі. Тобто він трубить на весь світ, не на пів світу, а на весь світ. Тобто всім буде чутно, видно в усіх куточках землі. І получається, він протрубить цю позитивну гарну новину в перші 4 місяці наступного року. Так, зараз ще перепитаю. Ми правильно зрозуміли, що він протрубить в перші 4 місяці наступного року. Так, перші 4 місяці. Я питаю, мені кажуть, да. Ой, щас. Чи в перші 4 місяці так, але не в перший місяць. Нам зразу кажуть, що в перші 4, але не в перший місяць. Тобто другий, третій, четвертий. Отак. Другий, третій, четвертий. В перший не чекайте, нам кажуть. В перший точно не чекайте. А от другий, третій, четвертий – так.
От чомусь мені здається, ну, по вашим картам, мені чомусь Угу. йде лютий. Лютий? Угу. Може, і лютий. Ну, просто нам коли кажуть, що з 2 по 4, це значить і 2 лютого. Це значить і, допустимо, що там у нас іде квітень, да, це і 20 квітня. Це все одно, ну, як це цей період я маю на увазі. Бо вони розуміють буквально, якщо ми кажемо, то це значить з 1 числа по 31 число, Так. да? Ну, скільки там днів. Тобто вони кажуть завжди чітко, аби тарологи їх чітко розуміли і знайшли до них підход. Ну, дуже цікаво, дуже такі новини просто фантастичні, космічні. Мені Ну, дуже хочеться, щоб вони скорше виповнилися. Але, звичайно, на наших умовах, з нашими кордонами 91-го року. Але я вірю, що а ми вже ж. їх повернемо. У мене прям така всередині тверда надія. Пані Ірино, не можемо не обсудити коротко політичні актуальні теми сьогодення. Значить, Австрія сьогодні заявила, що вона не планує підтримувати Україну у вступі до НАТО. Це вони вже повторились за своїми сусідами, любімими, Угорщиною. І, значить, таке заявили. Давайте глянемо, будь ласка, до кінця року, скільки, можливо, нас, отак, зараз я думаю правильно сформувати, я розумію, що проти нас формується якась коаліція, яка не підтримує Україну у вступі до НАТО. Дійсно це так? Може, ми ще побачимо деякі країни, на які ми розраховуємо? До кінця року цього року Так, календарного. так, Ага. просто це. До кінця цього року календарного чи будуть ще країни, такі як Угорщина, Австрія, які проти вступу до НАТО України? Ну, такі, які скажуть навкруги, не просто будуть мовчати, да? А скажуть навкруги, щоб всім було чутно. Оцей ваш ангел на трубі. Да. Так, чи будуть? Буде ще якась приєднається, я вам покажу. Ще одна приєднається, але вона не хоче казати. Тобто вона вважає, що Україна недостойна, але не хоче казати. А чого приєднається, бо її підкуплять, щоб вона приєдналася, щоб була коаліція із 3. Фільм, пам'ятаєте, фільм «Серця трьох», да? Оце, щоб зробили, щоб типа коаліція була. Бо одне це таке, знаєте, десь, ну, там, Угорщина, да? Десь під Гавкою там. Два це вже щось, на що можна подивитись. А три вже мінімальна коаліція. Тобто буде ще одна країна, вона не хоче, ще раз наголошую. Ну, так, да, вона вважає, що Україна недостойна, але вона не хоче це казати. Але їй якось цепо заплатять або чимось підкуплять, бо тут король Пентаклів, тобто щось, якусь їй дадуть вигоду, для того, щоб вона сказала це навкруги, і для того, щоб це мало певний перевіс, ну, в тому, що є така коаліція, яка не хоче. Чи не несе нам ця коаліція урон? Знаєте, що нам буде прям перепона до вступу до НАТО і за цих країн? Чи нам вдасться домовитися? Чи, можливо, Євросоюз може, знаєте, вплинути на ці країни, сказати, ай-яй-яй, ану сидіть не висуйте? Урона не буде. Ось о, ваша труба. О! Ми їх повернемо назад. Урона не буде. Ні, ну вони залишаться. Ну я маю на увазі, як будуть квакати, так і на тому і кончиться. От. І це на нас не вплине. Перевернута луна, це значить, на нас це не вплине. А от чи буде їм Євросоюз пальчиком казати? Чи може навпаки буде їм, знаєте, наоборот їх поощрять? Ні, пальчиком ніхто їм казати не буде, просто будуть дивитися, що вони є, але тут десятки нема, це толку не дасть. Ні пальчиком не будуть казати, ні ота коаліція серця трьох не буде толку давати. Просто, ну, вони є, бо їх штучно роблять. А штучно роблять для того, щоб зробити оцей перекос. Не получиться? Да, не получиться. Чого не получиться, можемо подивитись. Ну, Євросоюз тут ні до чого. Давайте глянемо тоді, чому. Чому не получиться? Євросоюз, як завжди, знаєте, він тільки виражає своє цей
Ага, глибоке соболезнове. Ну, ми теж будемо, коли там вулкани будуть, там ми теж будемо виражати. Так, дивіться. Турцію, вибачте, що цей ремарку. Ага. Хто в Україні війна, в Україні все палає, горить. Коли сталися землетруси в Туреччині, хто перший поїхав спасати їх і помагати? Ми, наші МЧСники, наші хлопці. А що вони нам? Отож. Отож, да, так, дивимося, ви спитали чого? Того, що ми виборюємо своє право. Ми виборюємо не по розташуванню біля цих країн. Ми не то, що ми сусіди, візьміть і нас. Ми, оце карта переможця, а оце карта десятка пентаклів через втрати. А оце залишаємося живими. Попри все, залишаємося живими. Тобто, так не всі. Ну, на фронті так гинуть. Так, це правда. Але і є і ті, які залишаються живими. Тобто, попри те, що ми втрачаємо, ми все одно попереду, і ми все одно переходимо смерть. І як птиця Фенікс, ми возрождаємося. Оцим ми виборюємо. І оце буде тим фактором, який пішле під цю коаліцію, під три чорти до свого напряму. Таким і треба. Так. Таким і треба. Пані Ірино, наступне питання. Україна-США сьогодні, значить, опублікували новини, що вони розробляють спільну нову військову стратегію задля нашої перемоги, звичайно. Можемо глянути, знаєте, давайте не занурюватися прямо в те, що нам не треба знати. Так, повірте, оця нова стратегія війни. Ми нікого не здаємо, ми нічого не розкриваємо зайвого, ми просто дивимося таку собі. Да, я вже подивилася, дивіться. Перша, друга, а це все на третю. Так, чи роблять? Роблять. Оце план. Карта так і називається. Це план. Оце великий план. Тобто це початок плану, це кінець плану. Тобто це дійсно робиться. А уже оці карти нам кажуть, а ще зайве казати не треба. Тобто те, що ми будемо далі казати, то вже лишнє. Не треба його казати. Ну, Понятно? головне, Тобто план є, дійсно роблять, дійсно починають і дійсно розвивають, дійсно враховують десятка пентаклів, там враховані всі моменти, які потрібні, але далі розвивати цю тему це вже зайве. все, поняли. Головне, що Да. роблять там Да. на перемогу. Наступне питання, знаєте, я його так собі назвала «Назад у майбутнє». Культовий такий фільм легендарний був. Значить, новий прем'єр Польщі, вже всім добре відомий Дональд Туск. От. Що від нього чекати для нас, для України? Отак Що коротко. чекати від нового прем'єра Польщі Дональда Туска для України? Він добре знана персона всім раніше. Він раніше також був у владі Польщі. І от зараз він повернувся. Я вам хочу сказати, він буде допомагати Україні. Це буде допомагати. Але не буде рвати на собі ковтинку. Але до нашої перемоги, до миру в нашій країні, він приложить не останні якісь нюанси. Тобто він нам на користь. Якщо коротко, він нам на користь. Але ще раз повторюю, оця карта нам каже не собі в ущерб, не своїй країні в ущерб. Тобто він буде таким, сказати, орбітером в перемовинах десь там, тобто між Україною і чого орбітером, це я маю на увазі не коли чубляться, а коли він посередині і якось регулює питання так, щоб це було як положено. Не так, щоб два стали і два починають оце розказувати, да? А от щоб і Україні, і Польщі, щоб було добре. Тобто, із цього виходячи, я бачу, що він буде працювати на благо своєї країни, але Україну він ображати О, ну це вже добре.
Так. Хвилює питання щодо біженців наших за кордоном. Особливо це стосується мамочок з дітками, знаєте, тих людей з тих регіонів, де взагалі кошмар. Сьогодні чого питаю за них? Хочу дізнатися їх долю подальшу в Європі на наступний рік, на 24-й. Пані Ірино, чого питаю? Сьогодні вийшла новина, що Ірландія хоче... Значить, зараз я вам навіть її хвильку процитую. Одна з країн Європи вп'ятеро скоротить виплати українським біженцям. От, що країна не зможе надавати безкоштовне житло всім, хто його потребує. Це йде мова про Ірландію. І це вже не перша країна, на жаль, яка це говорить. Да? Ми чули зі Швейцарії, що вона навіть ладна заплатити кошти українцям, аби ті забралися з її країни. Ми чули скорочення виплат у Німеччині, да, знаємо. Інші європейські країни також підключені. Багато цих товаришів з Євросоюзу квакають, що от біженці нам сіли на голову, їх так багато, ці мами, ці діти, значить наші налоги, туди-сюди. І навіть декілька днів тому був такий соціальний експеримент за кордоном, робили там ролик, значить, як місцеві відносяться до українців. Та була така провокація, знаєте, там старий дід штовхав Українку, зривав прапор. От, і місцеві захищали, це Чехія, це в Чехії було, я згадала, Чех Репаблік. І, значить, місцеві захищали Українку і казали, що цей дід, ну, типу провокатор каже, значить, я плачу за неї свої податки, там чеський народ. А мужчина, який стояв на зупинці, Боже, прям хочеться, знаєте, для наших глядачів ставити це відео. А мужчина, який стояв на зупинці, каже, я радо заплачу за цю маму та її дитину податки в своїй країні, от, щоб позакривали рти і не чіпайте українських біженців. І тема дуже остра і дуже болить. Я бачила, дехто з коментарів писали нам, жінки запитували, що запитайте, будь ласка, в тарологів, що нам чекати. На жаль, вони не запитували країну, де вони перебувають. Ну, щодо Чехії там чи тих країн, хочеться сказати, треба їм, щоб війна нас оминула, а туди пішла. І хай би їх там побомбило, а потім вони б потікали, а ми б так само казали. Да. А то ми хлопців посилаємо з воюючої країни на допомогу, да? А там маму штовхають з дитиною. То вони не бачили шмаленого вовка, вони не бачили війни, вони не бачили, не то, що не бачили, навіть не чули, як воно гепає під вухом. Та вони навіть не слухали, вони не знають, як звучить повітряна тривога. Тобто, про що й мова? Тож я ж кажу, бо ми ж тут, українці, стали щитом на Європі, а воно там сидить в теплі, в добрі, і ще й нахабно так себе веде. Тому їм треба послати оце, щоб все нас минувало, туди пішло, і там хай вони розбираються. А ми будемо дивитися, знаєте, за чим? За кіно. За кіном, як вони дивляться. Ну так, негарно сказала, але я думаю, глядачі це зрозуміють. Ми будемо коментувати, як ми втомилися від цього. Да. І будемо виражати глибоке соболезнування. І степінь соболезнування у нас буде теж рости. Отак, так. Поїхали. Значить, а що очікувати біженцям, мамочкам з дітками, які за межами України? Так, по виплатам на наступний календарний рік. Ну і не тільки мамочкам, там і багато наших. А, ми зараз подивимося. Ну, просто ви так сказали, я запомнила. Так, дивіться, а що буде? Ну, на тому місці буде. То вони грозяться, що буде менше. На тому місці буде, хай не переживають час. А взагалі по біженцям, чи будуть зменшені їм виплати? Ви знаєте, якось ділиться буде. А якщо є діти, там якось не тронуть, а якщо от нема дітей, людина поїхала, да? Ну, без дітей, там немає дітей, не у всіх же є діти, то там буде зменшення. І зменшення буде десь до половини. Від того, ну, тут просто в мене багато карт. На столі, ну, ось, якщо глядачі бачать, да, багато, і так показувати всі незручно. От, тому я кажу, що у тих, у кого діти, ще привілегії будуть. А от у кого нема, не будуть привілегії, вони будуть так, вони менше будуть надавати. Чому надавати? Ну, принаймні, лицар пентаклів перевернути, це... Щось я вам скажу, ну це більше половини. Я сказала половину, ну тут десь 60% буде забиратися від того, що є.
не буде, давайте глянемо, чи не будуть їх виганяти. Ось бачите, як. Чи буде біженців виганяти? Ну як виганяти, навіть я некоректно виразилася. Бачите, вони створюють умови, аби наші біженці полишили їх рідні. Тільки хотіла сказати, виганяти ніхто не буде, але будуть створити умови, щоб люди залишили країну, принаймні, щоб їх поменшало. Ну, щоб просто от якось так, щоб їм, відітелі фрази, легше дихати. Їм важко дихати, повітря в них лімітоване, розумієте? Біженці в них повітря забирають. От, ну, хай бомби там нюхають там. Да, порох. Додамо їм повітря. Я в Німеччині була, значить, це читала в Фейсбуці моя коліжанка зараз з дитиною в Німеччині, значить, була в повітряна тривога в Німеччині, навчальна. І вона написала, значить, текст великий в соцмережі, як німці всі поперелякувалися, яких поперетрухувало там. Я думаю, і потікали. А наші піцу розвозять і кажуть, ваше замовлення, да? Між машинами на велосипеді, да. І везе замовлення, щоб заробити копійку. Так? Да. Тривога, тривога, йому треба сім'ю кормити. Да. Пані Ірина, так що, да, слухаю вас. Крайнє питання з приводу біженців – наплив. Чи буде наплив українських біженців в 2024 році в Європу? Чи може зменшиться нарешті? Ні, зменшиться, напливу не буде. Ну, ось вже, диявол перевернути. Туди вже не так біжать. Тобто, спочатку біжали, бігли, верніше, вибачте, зараз вже не так. Тобто, більше, ніж було, не будуть, а навпаки буде зменшуватися. Ну, зараз хто це буде повертатися з власних там переконань якихось, да? Хто буде, ну, хто, кому буде умови робити, ну, щоб вони поверталися. Ну, більше, ніж є, не будуть. Ні. Ну, значить, чекаємо всіх наших українців додому. Так. Так. І дуже хочеться вірити, що тим, кому поки що тим людям, яким нема куди повернутися, на жаль, що все відбудують, і оті ваші прекрасні карти на цей ангел, і ангел на трубі. Ангел з трубою. Принесе нам. Да, ангел з трубою протрубить. Пані Ірино, я була рада дуже з вами пообщатися, господі, поспілкуватися. Ви дуже світла, ви дуже позитивна. Рада, що ви до нас завітали. Будь ласка, приходьте до нас частіше. От, добре. Бажано з позитивними новинами. Але, ну, Таро, як ви правильно сказали, немає поганих чи хороших карт. Так, там є правда. Да. Я дякую вам за правду. Було з вами сьогодні неймовірно цікаво. Бажаю всього найкращого, теплого і до наступної зустрічі. Дякую, до зустрічі. До побачення. До побачення.